Медики Одещини зафіксували різке зростання кількості інфікованих на коронавірусну хворобу. Лише минулої доби виявили 944 випадки, що вдвічі більше, ніж попереднього дня. Негативна динаміка і серед одужання. 19 січня побороти недугу зміг лише 161 житель Одеської області. А ось померли від ускладнень ковіду ще 7 пацієнтів. У регіоні також триває вакцинація населення. Станом на 20 січня в Одеській області вже щеплено 1 612 000 осіб, що дорівнює майже 35% населення всього регіону. Минулої доби першу дозу препарату отримали 1819 людей, а повністю вакцинувалися 2132 громадянина.